На переговорах у Мінську про початок хлібного перемир'я так і не домовилися. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ у контактній групі Мартін Сайдік. Нагадаю, про підготовку нової угоди 2 тижні тому заявив представник Києва Леонід Кучма. Не вдалося також домовитися про розведення сил та засобів ураження в районі Станиці Луганської. Наступне засідання групи в Мінську відбудеться 2 липня.